П'ятий день пожежі. Нафтобаза у Феодосії знову вибухнула. Вогонь не вщухає. Що кажуть місцеві жителі? Далі у випуску. Ви на Фабриці новин, з вами я, Ангеліна Пичик. У Феодосії пролунав новий вибух на нафтобазі. Вона палає вже п'ятий день. Кримські ресурси повідомили, що вогонь перекинувся на ще одну цистерну. Резервуар із пальним вибухнув уночі. Проте бавовна була настільки яскравою, що видно було ніби вдень. Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит? Может, взгляд на не лучше здесь? Ой, я... Окна вылетели. Ты вот очень не вовремя. Да. Очень не вовремя. Заграву у нічному небі було видно з усіх районів Феодосії. Вочевидь, рятувальники в Криму змирилися з масштабом пожежі і не намагалися приборкати вогонь. Вирішили чекати, поки вигорить вся територія. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, що новий вибух на нафтобазі налякав не лише місцевих жителів, але й силовиків. Мовляв, поліція хутко покинула зону, з якої раніше проводилась евакуація мешканців Феодосії. Новий спалах на нафтобазі у Феодосії освітив трасу Таврида. Автівки, що рухалися нею, могли навіть не вмикати фари. Тим часом у місцевих чатах почали з'являтися повідомлення, нібито російські МНСники зуміли загасити полум'я після нового вибуху. І на цьому, мовляв, пожежа на нафтобазі вщухла. Ось одне із таких повідомлень. У ньому хтось із мешканців стверджує, що о 5:55 ранку небо під Феодосією абсолютно чисте. Людина дякує пожежникам за роботу і стверджує, що знайшла неподалік віднесені вітром залишки піни. Це повідомлення викликало жваву дискусію у чатах. Інші жителі радять не поспішати з висновками, адже наявність диму в небі залежить від напрямку вітра. І додають, що досі спостерігають задимлення в районі порту. Кримський вітер натомість повідомив, що новий вибух на нафтобазі стався приблизно о 23:10 10 жовтня. Через це пожежа розрослася зі ще більшою силою, і станом на другу ночі полум'я не зникло, що підтвердили знімки зі супутника. Легше дихати в місті стало лише на ранок. Очевидці опублікували кадри, на яких видно, що активна стадія горіння на нафтобазі завершилася. Можна було спостерігати тління та дим світлого кольору. Його інтенсивність була невисока, ймовірно, все, що могло згоріти, згоріло. Такі надзвичайні ситуації, схоже, не додали жителям Криму віри в російський режим. І дехто вирішив покинути півострів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За його інформацією, у Криму виник брак кадрів. Зазначається, що через дефіцит робочої сили ринок праці на окупованому півострові просідає. При цьому так звана влада цю проблему намагається вирішити високими для регіону зарплатами та, цитую, «ротаціями російських гастролерів». Натомість у приватному секторі проблема залишається, процитую ще фрагмент повідомлення. За часів правління росіян Крим перетворився на військову базу, де живуть силовики, солдати та їхня обслуга. Проте під час війни жити на базі стає небезпечно і логічно, що мирне населення обирає залишити регіон. Кінець цитати. Як будуть далі розвиватися події в Криму та які ще сюрпризи для окупантів приготували сили оборони? Будемо стежити разом із вами, підписуйтесь на Фабрику новин. Дякую, що дивитеся, і до зустрічі!